Якою погодою порадують нас останні дні листопада? Синоптики заспокоюють. Кінець місяця буде теплим. У п'ятницю ще відносно холодно. Вночі мінус 4-6 градусів морозу, вдень 2-4 градуси з позначкою плюс. Останні вихідні листопада будуть теплими. У суботу вдень температура повітря сягатиме 12, а у неділю 13 градусів тепла. У вихідні слід очікувати невеликих опадів у вигляді дощу. А вже грудень дасть знати про те, що зима таки розпочалась. Хоча значних холодів синоптики не прогнозують. Грудень місяць, як і весь холодний період, очікується тепліше, ніж звичайно. Грудень місяць очікується середньомісячна температура мінус 0,7, при нормі мінус 1,6. Тобто, ну, знову ж таки, це середньомісячна температура. Тобто, протягом місяця можуть бути температури як і мінус 6, так і плюс 10, і мінус 12. Буває в грудні вже таке. І кількість опадів передбачається біля норми, це 41%. Ну, грудень місяць – це вже такий місяць, коли опади випадають із змішаного характеру і частіше випадає сніг, і в окремі роки вже встановлюється сніговий покрив. Але ми бачимо останніми роками, що сніговий покрив стійкий сніговий покрив може станувати за зиму декілька разів. Я думаю, що зима цього року буде схожим температурним режимом і з режимом опадів.